Як довести чоловікові, що він дійсно батько твоїх дітей? Наталя Щербакова з міста Ватутіно Черкаської області ось уже кілька років намагається переконати колишнього чоловіка, що саме він батько двох її синів – Дениса і Єгора. Чи зможе тест на батьківство поставити крапку в родинних суперечках заручниками, яких стали двоє неповнолітніх дітей? Дивіться сьогодні в студії «Стосується кожного» на телеканалі «Інтер». Якщо у вашому житті виникла складна, безпорадна ситуація, напишіть нам на гарячу кнопку подробності.ua. Її адреса зараз знаходиться на ваших екранах. І ви станете героєм ток-шоу «Стосується кожного» програми, яке змінює життя.